Оздоровчий комплекс «Мотор» запрошує на відпочинок до Приморська. Тепле Азовське море, чисті пляжі, басейни, спа-центр і триразове харчування. Бронюйте вже зараз. Оздоровчий комплекс «Мотор». Щорічно 12 червня відзначається свято справжньої королеви квітів – День червоної троянди. Ця давня рослина існувала ще 50 мільйонів років тому. Зараз на планеті налічується понад 300 видів троянд. А найстаріший трояндовий кущ росте в Німеччині, йому вже більше 1000 років. Зараз найкращий час милуватися на запашні троянди, бо вони тільки почали розквітати. А ми далі дізнаємось усі синоптичні секрети про погодні явища, які чекають на нас у суботу 12 червня. Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі прогноз погоди і його ведучий Антон Поцелуєв. В найближчі 24 години в Україні можна спостерігати і сонце, і хмари, і дощ, і навіть усе це одночасно. Опади не оминуть жоден регіон країни, середня денна температура у порівнянні з попередніми днями трохи підвищиться і становитиме 24 градуси тепла. Настав час роздивитися синоптичну карту в подробицях. В центральній Україні вночі термометри покажуть 15-16 градусів вище нуля. В денний час температура підвищиться до плюс 25. У Полтаві, Черкасах та Кропивницькому спочатку доби буде ясно, а у другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На півдні – опівночі плюс 14-16 градусів, по обіді – до плюс 26. Вранці небо у Херсоні, Одесі та Симферополі дивуватиме ясною блакиттю. Та по обіді йому на зміну прийде хмарна погода. Вдень і ввечері буде накрапувати дощик. Оздоровчий комплекс «Мотор» дарує незабутні тижні біля Азовського моря. Діти будуть у захваті від зустрічі з чудовими тваринками, які мешкають на території комплексу. Відпочинок подарує багато приємних сюрпризів і дорослим. Поспішайте бронювати номери за вигідною ціною. Про приємні дні на морському узбережжі ми помріємо трохи пізніше. Бо зараз настав час дізнатися погодні прогнози у інших частинах країни. Мешканці Заходу вранці зможуть побачити сонце зовсім недовго. Небо швидко сховають важкі хмари. З другої половини дня почне моросити дощ. Температурні показники протягом доби коливатимуться від плюс 13 градусів у нічний час до плюс 24 у денний. На півночі в нічні години на стовпчиках термометрів можна буде побачити 14-16 градусів тепла. У обідню пору очікується до 25 градусів з позначкою плюс. У Чернігові, Житомирі та Сумах на світанку можливі прояснення. Синоптики обіцяють опади у другій половині дня. На сході середня денна температура потроху зростає і складатиме плюс 24 градуси. Сонце, не дивлячись на всі зусилля, програє нерівну боротьбу вологій повітряній масі, тому в післяобідню пору міста добряче поливатиме дощем. Такі погодні негаразди спричинять підвищення атмосферного тиску до 765 міліметрів ртутного стовпчика. 12 червня кожного року відзначається Зміїне свято, бо саме в цей час змії покидають власні домівки задля пошуку партнера. В народі вважали, що ходити по лісу в цей період дуже небезпечно, тому що тварини вкрай агресивні. Існує декілька прикмет з цього приводу. Якщо немає ранкової роси, то вночі буде дощ. Шипшина рясно цвіте, чекаємо сувору зиму. Ясне небо в зеніті віщує гарну погоду. Далі дізнаємось, чого чекати від Зміїного свята мешканцям інших областей Східного регіону. У Луганській області опівночі плюс 15-16 градусів, опівдні доволі тепло, плюс 25. У Сєвєродонецьку, Алчевську та Луганську першу половину доби триватимуть змагання гарячих сонячних променів з важкими набридливими хмарами. З середини дня і до його кінця дощитиме. В Донецькій області мінімальна температура доби складе 14 градусів вище нуля, а максимальна – плюс 25. У Слов'янську, Донецьку та Маріуполі вранці сонячно. Та опівдні небо вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Час від часу мороситиме слабкий дощ. На Дніпропетровщині в нічні часи до 16 тепла, в денні години плюс 23, плюс 24 градуси. Небо над Дніпром, Павлоградом та Кривим Рогом обіцяє бути ясним. Післяобідня пора провіщається мрячною, похмурою та дощовою. Вітер північно-східний, поривчастий 7-8 метрів на секунду. І наостанок випуску дізнаємось про погоду у столиці нашої країни. У Києві небо цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора. Вдень буде йти дощ, вночі термометри покажуть плюс 16 градусів, а у обідні часи температура підвищиться до плюс 25.
На цьому синоптичні прогнози на 12 червня завершені. Нехай не дивлячись на погоду за вікном, у вашій душі завжди сяє сонечко. Бережіть себе та будьте здорові! До зустрічі! Оздоровчий комплекс «Мотор» запрошує на відпочинок до Приморська. Тепле Азовське море, чисті пляжі, басейни, спа-центр і триразове харчування. А ще дитячі майданчики, ігрові кімнати та зоокуточок. Подбайте про літній відпочинок заздалегідь. Бронюйте вже зараз. Оздоровчий комплекс «Мотор».